21 травня в оновленому після ремонту залі Палацу культури «Світлопільський» відбулася вистава за одноіменною п'єсою драматурга Михайла Варфоломєєва «Святой і грєшний». Трагікомедію в 5 картинах презентував Олександрійський народний аматорський театр під керівництвом Юрія Дзбановського. Головний герой вистави – простий сантехнік Кузьма Тудишкін. Трохи побитий життям, непоганий і нехороший. Герой, який ніби і хоче жити по совісті, але насправді і сам не знає, чого хоче. То так і кидається то туди, то сюди. Коли до нього приходить Бог і пропонує йому стати святим, він погоджується. Але святим бути складно, ніхто Тудишкіна не розуміє, ні сім'я, ні друзі. Але коли свої послуги пропонує герою Мефістофель, і життя Тудишкіна змінюється, з'являються гроші, машина, а жінка, дочка та зять виконують будь-які забаганки, герой теж не почуває себе щасливим. Бо виявляється, що нікому він не потрібен. І вирішує Тудишкін жити по-старому, ні святим і ні грішним, а звичайною людиною. Хватить. Все. Тепер ми будемо жити по-другому. Чесно будемо жити. Я знову в сантехніки пойду. Особливо яскраво у виставі «Святой і грєшний» вдалася роль актрисі Юлії Мержановій, яка зіграла Ельвіру. Роль видалася досить складна. За сценарієм Ельвіра – така собі жінка-спокусниця, для якої головне – гроші, достаток, гарні речі. І вона ладна на все, аби цього досягти, навіть спокусити Тудишкіна. До пари актрисі прийшовся і Дмитро Борешкевич у ролі чоловіка Ельвіри – Туманчикова. Актор правдиво зіграв героя, який аж труситься, коли дізнається, що його сусід Тудишкін виграв у лотерею машину. Яскравим в ролі Мефістофеля виступив Дмитро Клюєв. Акторові майстерно вдалося передати особливу бісівську привабливість свого образу. Тому олександрійцям трагікомедія сподобалася. Глядачі аплодували хорошій грі акторів, сміялися та сумували разом з героями. А по завершенню вистави дарували квіти і довго не відпускали акторів зі сцени.